Вони не можуть оперативно викликати швидку, поліцію чи рятувальників, а ще вони останніми дізналися, що почалася війна. Люди із вадами слуху не чують артобстріли, прильоти, звуки бомбардувальників, а про сигнали тривоги дізнаються від рідних або читають у месенджерах. Про те, як виживають люди із вадами слуху у прикордонному місці, дивіться у нашому сюжеті. Перекладач УТО говорить, що в Охтирці проживає 45 людей з вадами слуху. Серед них є столяри, швачки, бухгалтери, комбайнери, фасувальники та чоботарі. Найскладніше для них оперативно отримувати інформацію. Попри це, у вільний від роботи час вони плетуть маскувальні сітки для ЗСУ. У зв'язку з війною, звісно, складнощами інформаційна. Це в основному ми з ними збираємося, розповідаємо їм всі оці новини, які вірно, які не вірно. Ну, щоб вони були в курсі вірних собитій. Про початок війни пані Людмила дізналась із повідомлень від перекладача. Власного сховища немає, тому під час бомбардувань переховувалася у сусідки. Зараз вона плете маскувальні сітки та мріє, що війна закінчиться у вересні. Вийшла двері, вийшла до знайомої, пішла. Дивлюсь, таке, як земля, вроді як дриготить. Воно ж може як танки їхали, і такий движ землі стояв. СМС, тоді інтернет появився. Інтернет то немає. То є смс-ку опять, глухі знову почали писати. Пішла я до сусідки, вона рядом живе, там недалеко дівчинка. Я сама, вона каже, підходь, приходь, у мене будемо вдвох. Пані Оксана, представник благодійного фонду «Меліос», що займається виготовленням маскувальних сіток, говорить, що таких людей не треба жаліти чи огороджувати їх бар'єром. Необхідно лише підтримувати і показати їх значимість для суспільства. Взагалі вони хочуть відчути себе потрібними, важливими. Це для них надзвичайно дійсно важливо для них оце відчуття. Вони дійсно хочуть допомогти військовим. У них дуже багато знайомих, чуючих, до речі, які саме воюють, військовослужбовці, і вони хочуть їм просто допомогти, хочуть допомогти державі. Вони сюди приходять на цю локацію, вони на рівні з усіма чуючими людьми плетуть сітки, вони з ними спілкуються. Пані Олені допомагає спілкуватись мама. Нещодавно дівчина й сама стала мамою. На 24 лютого її сину було 5 місяців. Зараз жінка плете маскувальні сітки, а після перемоги мріє вийти на роботу та відвести сина у дитячий садочок, щоб він мав змогу спілкуватись з однолітками та соціалізуватись. Я хочу скоріше. Тоішнє настання перемоги за допомогою. Чим можу? Може допомагати матка. Сучасні гаджети значно спростили та розширили можливості спілкування людей з вадами слуху. Ліля Клименко у відеозвінку побажала нашій країні перемоги. Що ти скажеш всім глухим українцям? Швидшої перемоги, більш нічого не можу побажати. Щоб Україна швидше перемогла рашистів. Все, дякую. Все, пока. Якщо поруч з вами мешкають люди з вадами слуху, повідомляйте їх про небезпеку. Адже додаток сигналу тривоги для глухих лише на стадії розробки. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».